Парламентська асамблея НАТО визнала Росію державою-терористом. 13 жовтня аналогічну резолюцію Парламентська асамблея Ради Європи ухвалила, і завтра Європарламент може про це голосувати, таке рішення. Практичні наслідки для цього. Що воно дасть? Чи це просто якесь політичне рішення, чи все-таки це певні кроки до, ну, до того ж трибуналу, про що йдеться, можливо, створення в подальшому? Ні, це не тільки політичні наслідки, це дуже серйозні кроки, які насправді стануть тепер ще й політико-дипломатичними санкціями. Дивіться, зараз ми маємо в основному економічні, які все ж таки діють і які дають результати. Тепер до них додасться ще і цілий набір політичних і дипломатичних санкцій. Ну, дивіться, якщо ці країни всі по черзі і всі разом приймають такі резолюції, це означає, що вони вважають всіх тих, хто керує Росією, терористами. А це означає, що явно поменшує бажання у деяких миролюбців, русолюбів там і так далі, дзвонити, писати листи, пропонувати якісь розв'язки, сідати за один стіл переговорів і таке інше, таке інше. Тобто це означає, що на Росію чекають дуже неприємні практичні наслідки. І ви згадали, пане Сергію, про трибунал. Це лише одна з, так би мовити, один з епізодів. Дивіться, ви говорили про те, що Росію не запросили на міжнародну конференцію в Мюнхені, яка відбудеться в лютому. Так чекайте, є ще й ближчі події. Лаврова не запросили, тобто йому сказали, ми тебе не хочемо бачити і на зустрічі міністрів закордонних справ країн ОБСЄ, які збираються традиційно в грудні і підводять підсумки року. Російську делегацію не пустили на інші заходи в тій самій Польщі і так далі, і так далі. Тобто це означає, що перед Росією закриваються двері. От перед самим носом. І тепер мало хто з європейських політиків захоче дзвонити Путіну, мені так здається. І навіть наш друг пан Макрон тричі подумає, чи йому варто, ну, з точки зору навіть внутрішніх політичних моментів, дзвонити главі держави, яка визнана терористичною. Так що це позитив, при тому доволі масштабний. Позитив, але якщо ми вже говоримо про цю навіть Мюнхенську конференцію, так і от там про відмову Лаврову, там ще будь-кому, це, ну, по суті, це удар по іміджу. Окей, з ними не спілкуються, але ну і що, їм від цього не холодно, ні спекотно. Ні, пане Сергію, тут я з вами не погоджуся, якраз і холодно, і спекотно, тому що одна з тез, яку досі, щонайменше, в Кремлі активно просували, це те, що ніякої міжнародної ізоляції немає. Mm-hmm. Що попри всі ці санкції, проти всі ці речі, ми великі і нас всі люблять по всьому світу. Ну, от тепер любов, я думаю, що швидко завершиться. І це справді має практичні речі, тому що для багатьох національних урядів такі резолюції і парламентської асамблеї НАТО, і рішення в Європарламенті, і таке інше, означають, що вони повинні будуть розробляти реальні механізми по реалізації цих резолюцій. Це ж не просто собі, просто сіли там парламентарі, про щось поговорили і поїхали. Парламентарі дають вказівку Європейській комісії. Європейська комісія звертається до національних урядів. І цей механізм починає працювати. Тобто, я думаю, що не за горами те, що понизять рівень дипломатичної присутності в Росії. Тобто, замість послів опустять до рівня тимчасових повірених. А це вже дуже серйозний дипломатичний ляп, і це серйозно буде впливати на імідж Російської Федерації, і так далі, і так далі. Тобто тут, знаєте, як там за перебріком кажуть, ліха біда началом, так що біда туди прийде по повній програмі. Пане Володимире, я правильно вас зрозумів, що ви кажете, от що, ну, коли Росія раніше транслювала там ці от меседжі, що вони начебто не ізольовані і так далі, ну, а зараз це зміниться, це про внутрішній ринок російський йдеться так само? Без сумніву. Ну, власне, зовнішнього ринку для Росії не залишилося. Все те, що зараз робиться
в інформпросторі Росії працює виключно внутрішній ринок. Тобто в Європі і в світі, ну, в цивілізованому, я маю на увазі, вже давно зрозуміли, що те, що йде з Москви, інакше як брехнею або шантажем назвати не можна. А все те, що там транслюють, йде на цього російського обивателя, який дивиться телевізор і вважає, що звідти говорять абсолютно правильні речі, істину в останній інстанції. Так що все цілком зрозуміло. Тоді, пане Володимире, ще от питання, власне, якщо говорити про Мюнхенську безпекову конференцію, так, куди офіційних осіб не запросили, але що сказав Крістоф Гойсен, керівник, так, конференції, що є готовність говорити про майбутнє Росії з лідерами російської опозиції і вигнанцями, а про яку може йтись опозицію? Тобто, ну, бо з українського боку, так, з нашої країни виглядає так, що об'єднаної, принаймні, якоїсь опозиції там нема. А світ її бачить? І кого? Ви знаєте, пане Сергію, тут я думаю, що акцент, ну, я щонайменше бачу саме таким, акцент на темі, що робити з Росією після Путіна. І це дуже, дуже добре. Нарешті, зараз на Заході доходять до розуміння того, що час починати думати і складати певні плани того, як треба буде працювати з цією самою Росією, якщо вона, звичайно, до того часу залишиться. І що треба буде робити, щоб вона більше ніколи не могла робити те, що вона робить зараз. І дуже добре, що на цій Мюнхенській конференції, а це справді зібрання потужних інтелектуальних сил всієї Європи і Північної Америки, цю тему почнуть обговорювати. Відносно російської позиції, ну, це чергова, вибачте, ну, тут я можу сказати, маячня наших західних друзів, які вважають, що ця опозиція чогось варта. Вона нічого не варта і, на превеликий жаль, на неї ставити не можна. Це зовсім не ті люди, які користуються в тій самій Росії, бодай, якоюсь повагою. І тут питання не в тому, що вони погані. Просто в Росії не може бути за визначенням ніякої опозиції. Вона там є лише в той момент, коли про це, коли вони виходять з білими там хусточками на Болотну площадь через рамки, і після цього їх забирають в автозаки. І на цьому вся опозиційність завершується. Це країна, де панує страх і морок. Там немає опозиції, і її там дуже довго ще не буде. Бо опозиція – це атрибут демократичного суспільства. А про яку демократію ми можемо говорити, якщо в Росії сьогодні панує російський фашизм, тобто рашизм? 100%. Пане Володимире, дякую неймовірно за цю розмову. Як завжди цікаво, як завжди змістовно. На жаль, коротко, от в силу технічних проблем, які ми маємо, знову ж таки, через ту ж Росію, як би це не звучало. Дякую вам. Дякую вам. Володимир Огриско, дипломат, міністр закордонних справ України, в 2007-2009 роках був з нами на зв'язку.